Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» п'ятниці 23 грудня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такий випуск підготували сьогодні. Далі коротко. Відбулася 10-та у цьому році сесія районної ради. Народний депутат Андрій Іванчук поспілкувався з владиками. Усі школи міста отримали по 10 нових сучасних комп'ютерів від Міжнародного благодійного фонду «Покуття». Традиційний наприкінці року у Києві пройшов конкурс краси «Мінімісс Кияночка-2016». Про це та інше детальніше. Відбулася 10-та у цьому році сесія районної ради. Обранці Коломийщини говорили про плани на майбутнє та бюджет 2017. Також про роботу звітував голова районної ради Роман Дячук. Перш ніж розпочати сесію, порядок денний якої складався з понад 30 питань, районні обранці півгодини колядували з колективами турки та угорників. І бюджет файний прийняв, щоб вас люди поважали, щоб ми вже багаті стали. Перед депутатами району відзвітував про діяльність свою та ради голова районної ради Роман Дячук. Колег депутатів закликав до діалогу та розуміння. Влада в мене є недопрацювання, я про не знаю. Їх розмовчують сміливо, люди шукають таких підводних старань, щепнути, кажіть в очі. Ви знаєте, я настільки відкритий і настільки радикальний, що якщо мені докажуть, що я погано працюю, я просто готовий там передати посаду голову, буде краще, бо це нормально, я краще далі. Цього не треба боятися. Ми завжди, двері в нас відкриті. Якщо у когось є зауваження, приходьте, говоріть ті зауваження, висловлюйте. Звичайно, що немає такої людини, яка не помилилася. Звичайно, що є помилки. Але ми готові їх визнавати, виправляти ці помилки, удосконалювати себе, свою роботу. На 10-й сесії проголосували районні обранці і за бюджет 2017. Загальний обсяг власних ресурсів скарбниці Коломийщини – 42 мільйони 717 тисяч гривень, розповідає начальник фінансового управління райдержадміністрації Ганна Кравчук. 39 мільйонів 550 тисяч гривень – це є дохідна частина загального фонду районного бюджету, і 3 мільйони 167 тисяч гривень – це є доходи спеціального фонду районного бюджету. Оскільки на час формування бюджету законодавець не вніс зміни до дохідної частини районного бюджету, у нас, як і в цьому році, як і в попередніх роках, основним бюджетоутворюючим податком є податок на доходи фізичних осіб. Його сума по розрахунках складає 39 мільйонів 836 тисяч гривень та збільшується у порівнянні з 2016 роком на 39,1%. Завдяки тому, що у нас зростає мінімальна заробітна плата до 3200 та зростає тарифна ставка першого розряду до 1600. Вперше на вимогу чинного законодавства проект районного бюджету був сформований програмно-цільовим методом. У нас вже немає додатка по функціях, у нас є складений додаток за бюджетними програмами, де визначені головні відповідальні виконавці цих програм, які будуть у кінці 2017 року звітувати про виконання тих чи інших програм. На останній сесії районної ради 2016 року обранці також погодили кандидатури на посади директорів трьох навчально-виховних комплексів району – Виноградського, Пилипівського та Великокам'янецького. Пройшли конкурс. Конкурс був двох турів. Тобто це перший тур – це вони на комп'ютері. Програма спеціальна є, як на конкурс державних службовців. Здавали тести, були заслуховували їхні програми, і дівчата пройшли. На завершення Роман Дячук запропонував гаслом районної ради на 2017 рік обрати вислів Бернарда Шоу, а ще пригадав слова Кобзаря. Підніміться, брати мої, давайте не будемо солити один другому. У Коломи
Ірпеню приїхали представники трьох військових вишів – Одеси, Івано-Франківська та Львова. Спілкувалися з учнями і студентами коломийських начальних закладів, презентували свої пропозиції та запрошували на навчання. Стосується це і юнаків, і дівчат. Одеса пропонує для вступників 4 факультети – високодесантні мобільні війська, військова розвідка і спецпризначення, матеріально-технічне забезпечення і паливомастильні матеріали і ракетне артилерійське озброєння. Під час навчання курсанти повністю, які з цивільної молоді, забезпечуються відповідно всіх законодавчих актів проживанням на території, харчування, забезпечення повністю відповідно всіх вимог. Військовослужбовці, які вступають з контрактної служби, за ними зберігається те грошове забезпечення з останньої їхньої посади, з якої вони прийшли, тобто на термін в 4 роки навчання. На базі Івано-Франківського університету нафти і газу з 93-го року готують фахівців служби паливно-мастильних матеріалів. Навчають за програмою 4 роки студент плюс 1 рік курсант. Беззаперечною перевагою вибору саме нашого навчального закладу є забезпечення цивільною спеціальністю за програмою нафтогазової інженерії та технології. Плюс до того ж, майбутні фахівці служби паливно-мастильних матеріалів отримують військову спеціалізацію та направляються для проходження служби у війська за контрактом. Студенти, які навчаються на оцінки вище 4,5 бали, отримують стипендію за рахунок державного бюджету, плюс курсанти на 5-му курсі, незалежно від їхніх оцінок, але при випадку позитивного навчання отримують стипендію вже від Міністерства оборони України. Львівська національна академія сухопутних військ – заклад історичний. Діє вже 100 років і готує офіцерів ще від часів Австро-Угорщини. Починаючи з 2005 року на території Національної академії сухопутних військ здійснює підготовка для всіх бойових спеціальностей повного спектру сухопутних військ. І з 2015 року академії був присвоєний статус національного указом президента України. Понад 200 тисяч випускників вже здійснила академія за роки незалежності України. Значна кількість випускників має бойовий досвід, побувала в зоні ТО. Більше ніж 170 з них нагороджено державними знаками і 5 присвоєно звання Героя України. Тобто потенціал, який дає академія, досить потужний. Присутня у залі коломийська молодь мала змогу прослухати пропозиції та переглянути презентаційні рекламні відеоролики. Галина Досин, Сергій Горин, події НТК. Розмова з єпископами. Народний депутат Андрій Іванчук поспілкувався з владиками Української греко-католицької церкви Василем Івасюком та Української православної церкви Київського патріархату Юліаном Гаталою. Обраний цікавився проблемними питаннями, які нині є в єпархіях. Чи пообіцяв свою підтримку і допомогу? Дивіться далі. Народний депутат Андрій Іванчук – уродженець Коломиї. Тут живуть його рідні та друзі, тому обранець часто приїжджає до рідного міста. Як правило, завжди з подарунками та сюрпризами. Напередодні новорічно-різдвяних свят Андрій Іванчук та волонтери благодійного фонду «Покуття» відвідали єпархії Української греко-католицької церкви та Української православної церкви Київського патріархату, щоб почути потреби релігійних громад Коломиї. Зустрічався я з владикою Василем, з владикою Юліаном. Напрацювали ми дуже багато ідей. Садочок біля собору відкритий з нахилом, катехізм. Благодійний фонд вже закінчив повністю будівництво. І надзвичайно так якісно зроблено по-європейськи. Я був просто вражений і технологіями, і якістю всередині ремонту. Я думаю, що це буде один із найкращих дитячих садків. І вчора з владикою Василем говорили, що поруч з собором була жіноча консультація в приміщенні. І в зв'язку з тим, що ми вже зараз закінчили будівельні роботи в поліклініці новій біля лікарні. І я надіюся, що ми зможемо забезпечити і обладнанням, і лікарі переїдуть туди, то звільняється ця жіноча консультація, і в зв'язку з тим, що цей садочок, який він дуже маленький, але я думаю, він буде дуже користуватися популярністю у батьків, у дітей. І якщо б вдалося ще один корпус добудувати, щоб цей садочок можна було декілька років. Тобто, ви розумієте, в цьому маленькому, як і яслі, маленькі діти рік повчилися, а вже другий і третій рік це вже треба в два рази більше місць, в два рази більше груп. І така у нас ідея є.
затишному приміщенні єпархії Української православної церкви Київського патріархату народний депутат Андрій Іванчук, депутат Коломийської міської ради Ігор Ільчишин та коломийський міський голова Ігор Слюзар спілкуються з владикою Юліаном Гаталою. Єпископ, як завжди, з безлічю ідей. Цього разу пропонує створити в Коломиї своєрідний монумент чи пам'ятник українській мові. Відразу знаходить підтримку. Теж дуже гарну ідею сьогодні підказав, як завжди, владико Юліан. Він, як придумав, буде грає любові, назву, що нам не вистачає любові, ми так назвали фонтан наш коломийський, то сьогодні він теж мені дуже гарну ідею запропонував, що стосується української мови. Ми почали з ним дискусію, що українська мова – це те, з чим відрізняються люди один від одного. Що таке українська нація, що таке український народ? Це люди, які мають свою ідентичність, які мають свою мову, а потім вже культуру, територію і так далі, тому інше, батьківщину. Тому мені здається, що фонд, ми думали, що робити нам в наступному році, ми започаткуємо зараз конкурс, щоб ми могли зробити ще якусь одну таку візитівку для Коломиї. І я думаю, що це все буде, ця дискусія навколо української мови. Тому що українська мова заборонялася дуже багато разів. Вона передавалася з покоління в покоління, це наша культура, це те, ким ми є. І я думаю, що в Коломиї повинна появитися колиска, чи джерело української мови. Це щось повинно бути таке, щоб ми всі над цим задумалися, щоб ми про це говорили і щоб ми могли це споглядати. Щодо питань релігійної громади, то Андрій Іванчук обіцяє свою допомогу. Частину грошей на підтримку духовності виділить міський бюджет, і до цієї справи доєднається благодійний фонд «Покуття». А наразі він привіз подарунки усім діткам єпархії. Головне таке запитання в нас сьогодні стоїть – це довершення розписів кафедрального собору нашої єпархії. Це центральна церква, це якби обличчя цілої єпархії. І, звичайно, сьогодні ми розуміємо, що це дуже важко буде зробити без сторонньої допомоги, без добрих людей, благодійників, які можуть, які могли б відкликнутися на наше прохання і допомогти нам в цьому, щоб довершити розписи нашого собору. У нас залишилось старе приміщення, так, і, звичайно, там також треба зробити капітальний ремонт і якось використовувати це приміщення. Є думки, щоб там відновити духовне училище, яке існувало, Коломийське духовне училище, і зробити там такий православний центр виховання дітей та молоді. Також на це треба кошти і допомогу людей небайдужих. Комп'ютеризацію шкіл Коломиї завершено. Усі школи міста отримали по 10 нових сучасних комп'ютерів від Міжнародного благодійного фонду «Покуття». На черзі загальноосвітні установи району. У планах благодійників забезпечити і усіх дітлахів Коломийщини такими комп'ютерними класами. Восьмикласниця Аліна Давидова захоплюється вивченням інформатики, адже без знання комп'ютера у сучасному світі нікуди, каже дівчина. Тому новий комп'ютерний клас доречний, як ніколи. Тепер учні нашої школи будуть мати більшу змогу користуватися комп'ютером та здобувати нові комп'ютерні інформації. До цього часу, надзвичайно, були комп'ютери, вони також працювали, але не всі працювали так швидко. Деякі діти мали змогу добре працювати, деякі не мали змогу працювати. Але тепер ми надіємося, що з новими комп'ютерами знання у нас, звичайно, підвищиться і вчитись набагато буде легше. Коломийська загальноосвітня школа номер 4 імені Героя України Сергія Лисенка – одна з найбільших у Коломиї. Тут навчається майже 1500 дітей. Усі, починаючи з другого класу, відвідують уроки інформатики, розповідає вчитель комп'ютерної дисципліни Віталій Галів. І хоч у школі вже є два сучасні кабінети інформатики, та поповненню тішиться усім колективом, адже на нових комп'ютерах легше і приємніше працювати, каже педагог. Нам завжди втішно спостерігати за дітьми в процесі їхнього навчання, а сьогодні як ніколи, тому що діти з піднесеним настроєм заходять кожного разу на урок, і ті позитивні емоції, які їх переповнюють, звичайно, радують і нас. Будуть комплексувати відносно того, що, можливо, десь їхні ровесники з інших міст чи з більш розвинених інших держав, десь, можливо, виходячи з школи, мають кращу базу підготовки. Тепер вони будуть впевнені, що все, що можна було взяти з школи, всі знання необхідні вони взяли і готові до дорослого життя. Сьогодні кожна школа в Коломиї має новий сучасний комп'ютерний клас від благодійного фонду «Покуття». Не оминули і ті освітні установи, що вже мали навчальні кабінети інформатики, розповідає Андрій Іванчук. Адже технічний прогрес рухається надзвичайно стрімко. І щороку комп'ютери та програмне забезпечення вдосконалюють. Сьогодні в Коломиї у нас
кожна школа має комп'ютерний клас. Я думаю, що в області це перше місто, однозначно, може і в Україні. На цьому проєкт комп'ютеризації шкіл не завершать. Зараз у планах започаткувати і конкурси з інформатики між дітьми та вчителями, щоб стимулювати їх до більш глибшого вивчення комп'ютерних наук. Ділиться засновник фонду, народний депутат України Андрій Іванчук. Фонд з наступного року започаткує всякі мотиваційні програми для дітей, щоб вони краще навчалися інформатиці. Також буде змагання між вчителями інформатики. Тобто, в нас буде таке, ми створимо таку мотиваційну, змагальну якусь олімпіаду, і щоб дітям хотілося ще більше і більше добиватися яких успіхів іменно в даній дисципліні. Тепер благодійний фонд «Покуття» даруватиме комп'ютерні класи і усім школярам Коломийщини. І запевняють, з часом кожна школа в районі матиме новий сучасний комп'ютерний клас. Традиційно наприкінці року у Києві прийшов конкурс краси «Мінніміс Кияночка-2016». Юні моделі агенції «Дню Моделс» повернулися з офіційними титулами, коронами та запрошеннями на національні конкурси краси. Їхні враження про столичний фестиваль далі у сюжеті. Юні вихованки модельної школи «Дню Моделс» повернулися із Києва. В цьому році фінал дитячого конкурсу «Мінніміс Кияночка» відбувся нетрадиційно. Поринути в казкову атмосферу різдвяного балу мали змогу всі учасниці та присутні в залі. Діана та Юлія на таке дійство попали вперше. Хвилювання та емоції переповнювали, розповідають дівчата. Проте дні, які вони провели на фестивалі, цього вартують. Діана Слободян, окрім титулу «Юна фотомодель Києва», подарунків та запрошення отримала досвід та впевненість у своїх силах. Тепер вона ще наполегливіше йтиме до своєї мрії дефілювати на світових подіумах. Хочу надалі цим займатися і йти до своєї мети. Так як я зайняла друге місце, я маю мету йти до першого місця. Хочу подякувати своїм батькам, які дуже багато зробили для мене, і своїй вчительці, яка стала великим авторитетом для мене. Юлія Дучак вже протягом 3 років відвідує заняття з моделінгу. Брала участь у місцевих конкурсах краси. Проте ніколи не могла подумати, що перший її виступ на столичній сцені перед поважним журі принесе перемогу в номінації «Юна модель Києва. Зірка подіуму». Нові знайомства та атмосфера свята під час перебування на фестивалі залишаться у її спогадах на все життя, розповідає Юля. Хай були з Запоріжжя, з Вінниці, з Виноградова. Подарунків багато, косметики, також сертифікат у ігровий центр. Також наші моделі під час різдвяного балу брали участь у благодійній акції «Подаруй частинку серця». Вони підготували для дітей, які проживають в зоні бойових дій, новорічні подарунки. Їх передадуть волонтери. Зараз юні вихованки школи моделей «New Models» готуються до нових конкурсів та обіцяють привозити перемоги і надалі. У Коломиї відбудеться чемпіонат Івано-Франківської області з пауерліфтингу «Жим лежачи» 24 грудня у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив», що на вулиці Яворницького. Початок змагань о 10-й годині, парад об 11:30. Головний суддя змагань – рефері другої міжнародної категорії Інна Оробець. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою потрійне w.ntk.tv.ua або ж традиційно слухайте на хвилі 106,8 FM радіо Сяєво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось уже завтра у інформаційному випуску «Події тижня». Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.